приступаємо вже до замішування наших пальчиків. Ось наша картошечка, вона вже охолола. Ми будемо робити сьогодні невелику кількість. До речі, ці пальчики прекрасно заморожуються. Можна ще такий самий варіант. Пальчики побити тільки з пусткою скориночкою. І для цього нам потрібно буде просто обваляти їх сухариком. Сьогодні ми робимо простіший варіант. Швидший. Я використовую не звичайну муку, а таку мультизернову борошняну муку. З гречаною даний рецепт не смакує. Ось так все роблю візуально вимірюючи. Внизу в інфобоксі я залишу вам рецепт, але сама люблю робити такі речі. Заодно, до речі, присіємо нашу досочку. Від картопельки, кількість ви її берете. Якщо ви берете картопельки небагато, так як, наприклад, я так, щоб чисто використати на вечерю, то не обов'язково використовувати мукички багато. Дуже добре, коли ви зразу це собі замішуєте, тісто має бути таке гнучке. Якщо бачите, що мукички багато. Ось так, бачите, я беру ложечку ось цією частинкою, ось так ніби трошки втираю, щоб скрізь пройшла мукичка. Роблю ось такий таку ямочку, вороночку невелику, і доливаю наше. Якщо хочете пісний варіант, то можна не використовувати яєчко, можна просто додати більше крохмалу. В оригінальному рецепті використовується крохмал. І яєчко, звісно, також, але знову ж ця страва гарно смакує в піст. Ось так дивимося, що у нас вимішується. Подивіться поближче, яка зараз консистенція нашої страви. Я, до речі, не люблю руки порошити мукою, бо завжди для цього використовую олію. От бачите, спочатку нам здавалося, що муки досить таки багато, але все-таки треба трошки додати. Для цього варіанту, звісно, краще під рукою завжди мати просіяне борошно. Вимішуємо для того, щоб заліпити ковбасочки. Можна навіть ще додати більше мукички, але, чесно, дуже люблю. Але правильніше вони, звісно, виглядають ковбаски, коли все-таки ви берете багато мукичок. Я ось так зліплюю шар. І плюс, якщо ви використовуєте більше мукички, воно не так буде при змішуванні залипати до ваших рук. Тобто ви ж там тіста на вареників використовуємо. Тільки в кінці трошки приплюснемо. Ось так. Щоб і вийшли наші пальчики. Ось таке воно не товстеньке. Беру ковбаску. Погляньте ближче, будь ласка, до ковбаски, як вона виглядає. Воно вже повторююся, але чесно люблю страви дуже, щоб були прості, без всяких заморочувань.
Беремо наші пальчики по-гуцульськи і кидаємо в кип'ячу водичку. Так само мають по такому самому принципу сплисти, як і вареники. Сервірувати і подавати дану страву теж можна дуже різно. Можна піджарити грибочки і подавати. Можна сметаний соус з чесничком, також вони смакують. Можна навіть з олієчкою, просто із цибулькою подавати. Тобто варіантів подачі страви дуже багато. Можна їх подавати в багатьох різних варіантах, тому ця страва дуже така. І гарно виглядає, смачна. Дуже гарно виглядає, коли їх робити коротшими. Для себе можна ось так, як я, такими досить великими ковбасочками. Перша ковбаска у нас готова. Тепер чекаємо. Поки вони спливуть. Можна помішувати ось так легенько. До речі, вирішили, що не тільки шкварочки ми додамо, а ще й підсмажимо ковбаску до зажарочки. Захотілося такої зажарочки. Взагалі ми не прихильники ковбасних виробів. Частіше всього ми їмо просто копчене м'ясо, бо готуємо ковбаски самі. Але інколи на свята в піці купляємо готову ковбаску. Інколи теж хочеться ось щось такого, як кажуть, не сильно корисно. Так як картошечка у нас сама по собі вже готова, ось так не виглядає. Ну все, буквально декілька хвилиночок залишається для того, щоб наша страва була готова. Бачите, все вже звилилося. Пересипаю гарне горнятко. Ось таке. І зараз насипаю туди чудової нашої зажарочки. Добавлю петрушечки, трошки перчику, укропчику і петрушечки. І полю це все нашим кип'ячком. Це вже присипано зажарочкою, перемішані наші пальчики гуцульські. Посередині насипала укропчик з петрушечкою заморожений у нас. Тепер поливає це все ось так кефірчиком. Можна, до речі, прикрасити гарно, можна сметанку з чесничком подавати окремо. Ми ось в такому домашньому, так як робимо просто вечерю для себе, подамо ось таким чином. Ось така вечеря на сьогодні чекає наш чоловік. На такому рушничку. Чекають нас пальчики по-гуцульськи і салатик з квашеною капустою. Дуже, до речі, ми любимо квашену капусту. Самі її кожного року заквашуємо. Для салатику додаю олійки, додаю цибульки і ще дуже часто вкришую соленою горчичкою. Ось така смакота. Ось покажу вам, як пальчики виглядають. Ось так. Такі в нас пальчики. Ось так, бачите. Втік наш пальчик. Ось так виглядають пальчики наші з ковбасочки. Ось така смакота. Смачної вам вечері. Пробуйте смачну, легку, класну страву. І не забувайте, що таку страву можна робити, заморожувати, так як морожені варенички, себе розморожувати, швиденько варити, приготувати.
гарно, класно, смачно. Смачного вам! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і ми будемо кожного тижня радувати вас новим відео з класними